Наталіше, скільки депутатів, з вашої точки зору, мають подвійне громадянство? І як, за вашим варіантом законопроекту, будуть вишуковувати ці паспорти? Яким чином? Що стосується подвійного громадянства, на превеликий жаль, таких депутатів дуже багато в парламенті з подвійним громадянством. І ми вважаємо, що цьому має бути покладено край. Ми зареєстрували законопроект, який передбачає, що народні депутати, державні чиновники, які мають подвійне громадянство, повинні бути позбавлені депутатського мандату і звільнені з державної служби. Після того, коли ми підняли цю тему, президент Порошенко вніс інший законопроект, який визнав як невідкладний, де він пропонує всіх громадян України позбавляти українського громадянства, якщо в них є інший паспорт. Ми вважаємо, що це занадто широке трактування закону, тому що є різні обставини. Наприклад, наша діаспора, які отримали колись українські паспорти, а вони іспокон віку десь там в Канаді чи в Італії, чи, наприклад, заробітчани в Італії. Тому ми пропонуємо розповсюдити санкції і відповідальність на державних чиновників, на суддів, на представників спецслужб, судів, народних депутатів і депутатів місцевих рад. Тобто всі особи, які вповноважені на виконання функцій держави, вони повинні мати виключно українське громадянство. Тому що коли у них по 5 громадянств, якій державі ти служиш? Якому Богу ти молишся? Служити треба Україні, молитися треба на українців і працювати на українців. Тому ми зараз проводимо консультації, щоб цей закон був якнайшвидше прийнятий, і всі народні депутати, які мають подвійне громадянство, щоб були позбавлені мандатів народного депутата. Це нечесні люди, тому що коли вони складали присягу народного депутата, вони виходили на парламентську трибуну і клялися вірно служити українській державі. А якщо в твоїй матні приховано ще по 5 паспортів, я достаю із широких штанін красну книжицю чи голубу, чи ще якусь там книжицю, то вибачте, який мамоні ти служиш? А депутатів, як ви знаєте, з подвійним громадянством? Аніщенко зробив заяву про те, що в нього є інші паспорти. Коломойський зробив заяву, що в нього є 3 громадянства. Артеменко зробив заяву, що в нього є громадянство. І маса тут таких сидить. І я вважаю, що їх всіх треба вичистити звідси. Має бути тільки український паспорт. Якщо ти народний депутат України, у тебе повинно бути одне громадянство. Якщо ти працівник спецслужби, ти не можеш працювати в СБУ, маючи кілька громадянств. Ти не можеш бути суддею, ти не можеш бути військовослужбовцем з кількома паспортами. Для звичайних українців це має бути діяти закон, чи тільки для держслужбовців? Конституція передбачає наявність єдиного громадянства. Але, на жаль, так реалії склали, що багато людей, наприклад, на Чернівеччині, на Західній Україні, мають інші паспорти. Багато хто з них отримав ці паспорти, наприклад, для працевлаштування в Італії, для працевлаштування в інших країнах. Тому ми розуміємо, що не треба робити з плеча. Давайте зараз встановимо відповідальність за наявність подвійного громадянства для держслужби, для народних депутатів, для прокурорів, для суддів, для спецслужб, а далі будемо вже розглядати, можливо, потім інші питання, що стосуються загального числа громадян. Я вважаю, що зараз не можна усіх громадян України позбавляти українського громадянства, тому що мільйони заробітчан за кордоном, багато у них є українське інше громадянство, вони його взяли не від доброї волі, тому що вони вимушені там працювати, бо на Україні в них немає де працювати і годувати свою сім'ю. Тому цих людей не повинні стосуватися санкції. Зараз я пропоную розповсюдити санкції, позбавлення депутатського мандату, звільнення з державної служби тих, хто набув громадянство, живучи в Україні і розкошуючи тут. Що тобі не вистачає як народному депутату України? Для чого тобі інше громадянство? Для того, щоб ховати там свої статки, для того, щоб ховати там своїх дітей, для того, щоб ховати там своїх дружин і коханок. А в Україні тільки бабки крадуть. Тому хочеш працювати на Україну, клянися в вірності українському народу, має одне громадянство. Більше того, я вважаю, і зараз ми готуємо відповідний законопроект, зміни до Конституції, за аналогією з Британією. Кожен громадянин, підданий її величності британської королеви, отримуючи британське громадянство, складає присягу на вірність короні і Британії, об'єднаному королівству. Я вважаю, що кожен, особливо із тих заробітчан, яким президент наліво-направо роздає паспорти, а в них колода тих паспортів, як у карточних шулерів. І це обезцінення українського громадянства. Тому я вважаю, що кожен, хто отримує українське громадянство, повинен клястись на Біблії у тому, що вірно служитиме Україні, її захищатиме, любитиме, не зраджуватиме, і хай у нього відсохне язик і рука, якщо він зрадить країну чи матиме по кілька паспортів. Яким чином
даватимуть паспорт, даватимуть час для того, щоб здати добровільно, а далі що, обшуки? Я вважаю, що ця норма, яка запропонована в президентському законі, що півроку має бути на те, щоб вирішити, чи мати громадянство, чи не мати громадянство, я вважаю, що це неправильна норма. Чому? Тому що Конституція забороняє подвійне громадянство. Ті, хто реєструвався кандидатом в депутати, ті, хто йшли в суді, прокурори, вони знали, що вони обманюють. Вони знали, що є закон, який забороняє подвійне громадянство, але коли вони реєструвалися і хотіли доруватись до парламентського корита, вони брехали українцям, вони брехали виборцям, вони брехали Центральній виборчій комісії. Тому не повинно бути ніякого півроку, щоб вони визначились, яке громадянство їм вибрати. Їх треба зразу карати, зразу забирати депутатський мандат і притягнути до відповідальності. Яким чином це виявляти? Наприклад, народний депутат Артеменко їздив в Україну кілька разів по канадському паспорту. Дані прикордонної служби, що він заїжджав по канадському паспорту, у суді встановлюється факт наявності подвійного громадянства, і це є підставою для скасування українського громадянства. Або, наприклад, ми ж сьогодні живемо в сучасному світі, все ж відкрито. Можна зайти і в інтернеті прочитати списки виборців в якій-небудь канадській провінції чи в Хайфі ізраїльській. Можна прочитати, дехто комуналку платить, дехто з дівчатами завісає. Все можна сьогодні прочитати. І тому раз виявили факт, встановили, що якщо ти платиш комуналку в Хайфі, замість того, щоб платити комуналку в Україні, якщо ти ховаєш гроші в офшорах... Ні. Є умови, які дають можливість визначати подвійне громадянство. Крім того, кожен, хто... іде на державну службу. Кожен, хто балотується в депутати, він дає зобов'язання, що в нього тільки одне громадянство. І ми вносимо зміни до закону, що якщо він збрехав, якщо з часом це виявиться, не сьогодні, то завтра, Біблію читайте. Є дві книги, які треба читати зранку, і в обід і ввечері. Це Конституція і Біблія. Біблія і Конституція. Так от у Біблії написано, все тайне стане явним. Тому, коли він балотується, коли він дає зобов'язання, про те, що у нього немає іншого громадянства, а потім з часом виявляється, що воно є. Це підстава, це в брехливий спосіб отримав українське громадянство, це підстава позбавити українського громадянства і посадити у тюрму. Ви не знали, що Вартеменка подвійне громадянство? Ні, безумовно, не знав. Чи вам відомо, фракція, так, є подвійне? Я не спецслужби, я не маю можливості перевіряти. Для цього у нас є служба безпеки, для цього у нас є розвідувальні органи. Нехай перевіряють, але я до них звернувся. Це спецслужби перевірили. І сам Артеменко визнав, що в нього є громадянство. Так, він сказав, що в нього кілька. У Шулєра, як правильно, мають по кілька запасних аеродромів. У мене аеродром один. І не запасний, а головний. Це моя рідна українська земля.